Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо-біо-біо, біологія. Привіт, я Петро Чорноморець, вчитель біології, співавтор Демократичної школи «Майбутнє». І наші друзі, ми зараз з вами будемо працювати. Ну і одразу таке питання. Знаєте, тролей проблем або проблема поїзда? Ні. Така моральна дилема класична. Ну, коли перевести стрілку і вбити одного чи декількох людей. Тобто, наприклад, у нас... Чи врятувати, скажімо. А, я чула про неї декілька днів. Тобто, у нас є рейки. Ми говоримо про те, що тут на рейках є... Дитина. Наприклад, четверо людей. Угу. Тут є стрілка, яка переводить рейки. І тут у нас одна людина. І ви стоїте ось тут. І ви не встигаєте підбігти, когось там якось відв'язати. Ви можете тільки взяти ось тут важіль, перемкнути. Поїзд має їхати сюди. Ви можете перемкнути важіль, щоб він поїхав сюди. Можете не перемикати важіль. Угу. Як ви для себе вирішите цю дилему? Ой, це складно. Ну, я колись чула, що людська реакція залежить від того, хто на рейках стоїть. Якщо це якась близька тобі людина. А ти особисто? От давай так, поки я що. Я особисто? Да. Ну, що б ти робила? Я би кричала всім, тікайте. Голосно. Ну, вони прив'язані. Ти нічого реально з ними, ти нічого не можеш зробити. Ти тільки перемикаєш або не перемикаєш. Ну, напевно, теж залежить від того, хто ці люди на рейках. Якщо просто незнайомі? Ну, тоді один. Ти перемикаєш? Угу. Тарас? Ну, все залежить від світогляду людини. Ти конкретно, у тебе є тут очі, четверо, тут один. Світогляд. Ну, звичайно, ми ж біологічні істоти. З точки зору біології, краще нехай виживуть четверо, ніж тобто виживе. Ти, скоріш за все, перемкнеш? Ну, якщо в мене лише ці відні дані, то, звичайно, я перемикаю. Якщо там, не знаю... Ну, знову ж таки, якщо вони всі рівнозначні, да, тобто це, в мене немає якоїсь персональної прив'язаності, звичайно, перемикаю, що загине один, четверо виживуть. Як мінімум, вони мають більше шансів, не знаю, поширитись популяції. Ага. Якщо там, а якщо тут дитина? От якщо тут дитина, починається вже морально-етична площина і починаються внутрішні переживання. Знову ж таки, я батько. І вся ця історія, тобто тут можна дискутувати дуже довго. Окей, і як ви приймаєте це рішення? От звідки вони? Напевно, виходячи з якогось життєвого досвіду, якихось ситуацій, які ти пережив. Мені здається, це еволюційна штука. Типу, як ми як живі організми, як істоти, да? Тобто ми заряжені на розмноження і на виживання. Так. Якщо поговорити з позиції виживання, то четверо дають більше шансів вижити моїй, не знаю, популяції, ніж один. Тобто для тебе це інстинктивне рішення? Скоріше всього, це так само, як рішення, коли тоне родина і... Батько може врятувати або маму, або дитину, то здебільшого рятують маму. Чому? Тому що мама є репродуктивна історія, мама може продовжити рід далі, ну, а дитина цього але, не зробить. Дивись, але важливо, у тебе логічні побудови чи інстинкт тут домінує? Ти знаєш, я думаю, що в тій ситуації, якби інстинкт. Ми стояли на рельсах, що це не було б логічним мисленням, що це інстинкт. Було б емоційне рішення прийняте, так. Тому що якби дитина на рельсах збоку стояла одна і кричала «врятуй мене», ні. А четверо дорослих стояли спокійно, то я б як людина реагувала б на якийсь збудник. Тобто все залежало від ситуації, яка навколо мене. Тобто і у Тараса, і у Олі, да, це був би точно інстинктивне рішення. Ми вже про дитину говоримо? А ми говоримо про будь-яке рішення в даному випадку. Тут взагалі можливе не інстинктивне рішення. Я думаю, що це емоційне було б рішення. Інстинктивне, емоційне. Еволюційна історія абсолютно, виживання. Інстинктивно. Ну просто це дуже важлива штука, тому що от ми можемо думати, що ми тут на рівні мозку щось собі придумали і вирішуємо раціонально, кого рятувати, кого ні. Насправді ні. Ні, це було б не ірраціональне рішення, але воно було б ситуативне. А в житті у вас взагалі бувають раціональні рішення? Ну, звичайно. Ми так думаємо, що вони раціональні. А можеш приклад? Ну, наприклад, коли в мене є там 200 гривень в магазині, так? І я починаю вираховувати, що я можу придбати, і раціонально вибираю там якісь найоптимальніші варіанти для того, щоб втиснутися там в цю суму. Ну, не знаю, якісь. А навіщо ти взагалі купуєш? Ну, в залежності, в якому я магазині, так. Ну, все одно, в будь-якому маючи магазині. Потребу навіщо якусь, ти маючи якусь потребу. Тобто все одно інстинкт в основі? Ну,
так. Але... Ну, просто це важлива штука, дивіться, що якщо ми читаємо підручник, там просто якось сухо розписано рефлекси, інстинкти, все таке. Але якщо ми подумаємо насправді, то виходить так, що розділити, наприклад, раціональне те, що ми придумали від інстинктивного, по суті, неможливо. Тобто без інстинкту ми взагалі не можемо прийняти рішення. Ми можемо думати, але не можемо прийняти рішення. В основі будь-якого рішення лежить інстинкт. І це, мені здається, дуже важливо, в принципі, для розуміння інстинктів. Тому що, коли ми сухо читаємо там у підручнику, то ну, взагалі не зрозуміло, що це таке. Ми там бачимо тоді для себе якісь дуже прості штуки. Там інстинкт самозбереження, окей, а все інше – це розумом. А насправді виходить так, що у нас інстинкти управляють тим, як ми думаємо. Угу. А поясними, де в цій історії емоції знаходяться? А де? Якщо інстинкти – це набуті якісь речі, які сталися з нами в результаті еволюції, а рефлекторно, а логічне мислення – це… А давай рефлекс просто теж, та, момент. Тобто, виходить, ну, ми на минулому році розібрали, як працюють рефлекси. Виходить, що інстинкт – це, по суті, складний рефлекс або складний комплекс рефлексів. Так? Ну, просто, щоб всім було зрозуміло. Окей, тобто у нас є інстинкти, давай далі. Думку. Інстинкти є, так, і логічне мислення. Ну, так, раціональне. Раціональне – сухе. Коли ти, але це той самий мозок, який мислить, який складається ну, з тих самих нейронів, тобто це та сама каша, тільки ну, це та ж сама коробочка, тобто ми повертаємось до нашої коробочки, яка якимось чином там щось сприймає, сюди приходить інформація, а тут якось вона діє. І виходить так, що у нас тут є якісь структури, у яких щось записано на рівні генетичному, це у нас будуть інстинкти, так? А у нас є структура, а саме конкретно кора великих півкуль, в першу чергу лобна кора, це ті структури, якими ми думаємо. Так? А де тут емоції? Це а те, давайте так, ми взагалі знаємо... Передає ну, те, що на виході ми отримуємо, так? Емоції ось тут? Так. Так, тоді давайте розділимо. Є різні просто типології. Я пропоную типологію таку. Почуття – це те, що всередині. Так, емоції – це те, що ми виражаємо. Так. Окей, тоді тут у нас буде поведінка, і ця поведінка буде забарвлена емоціями, так? Так. А почуття – а нас цікавить, де почуття? Ну, всередині, напевно, коробочці. Ну, а як вони співвідносяться із інстинктами, у нас тут їх багато, та із лобною корою, якою ми думаємо. Тут я напишу. Це досвід, кора. Наприклад, якийсь, так? Почуття – це досвід? Ну, покладений на... Ні, я не знаю. А ми знаємо свої інстинкти взагалі? От ви знаєте свої інстинкти? Ну, один, точно знаю. Який? Ну, де давай так. Давай, якщо ми беремо заданність, що ми всі запрограмовані егоїстично на отримання чогось. Ми всі поглинаємо. Світло, їжу. Тобто всі наші наміри, вони є з розрахунку заради себе завжди. Виходячи з цього, що ми запрограмовані так, як автомат з газ-водою, в який кидають... гроші, і з нього не може нічого вивалитися, окрім банки з газ-водою. Так само і ми запрограмовані так, не знаю, природою, еволюцією, як завгодно, що ми все поглинаємо і все робимо з наміром заради себе. Коли... Ну, тут, я думаю, що сюди ми сильно копати не так, будемо. Так, я просто до чого хочу перекинути. Да, да. При тому нам дана ілюзорна свобода вибору, коли ми під час якогось вільного акту розумової активності, робимо якусь дію. І думаємо, що цей наш є вільний вибір, хоча ми запрограмовані, у нас інстинкти, у нас рефлекси. Тобто ми, по суті, машина, яка завжди робить так, як вона запрограмована. Тільки чомусь їй дали змогу розуміти, ніби в неї є вибір між тими штанами чи тими, між, не знаю, тою гречкою чи... ти машина. І от в тому, от, до чого я кажу про почуття. Що в момент, коли я нібито роблю свій вільний вибір, мені здається, саме в цей момент все це окрашується якимись почуттями. І, так, і... окей. Давайте зараз розділимо ці дві штуки. Тобто ідея про те, що да, тобто, це ми відхиляємо. Ідея про те, що ти машина, одразу запитання, а які інстинкти змушують тебе співати? Бажання мої. У мене є таке бажання. Ну окей, навіщо тоді цей інстинкт? Що це за інстинкт? Інстинкт бути головним в сталі. Бажання? Ні, бажання співати мене змушує внутрішня якась жага до самовираження. А, ну, або ще один момент. Наприклад, от беремо, порівнюємо тролей проблем, там, де ми вибираємо, кого вбивати, не вбивати, так? І беремо ситуацію. От позаминулого року у нас була така штука, що поруч зі школою качка вивела малих. І коли вони вилупились, виходить так, що води там немає ніякої, і цих малих одразу почали зжирати ворони і коти.
От, і виходить, коли ми це побачили, на початку там, як здається, було шестеро, коли ми це побачили, малих вже було четверо, ми цих малих легко впіймали, але, ну що ми з ними будемо робити? Без мами нічого. І от ми намагаємось спіймати цю качку. І з одного боку, вона постійно літає навколо нас і хоче до своїх малих, з іншого боку, вона не дає її впіймати. Тоді виходить так, що качка і ви нічим не відрізняєтесь? Абсолютно нічим. І саме як і інфузорія туфелька. Ви всі однаково запрограмовані, тільки у кожного своя програма. Ну, але дивись. Я не хочу бути інфузорією туфелька. Ну, мені здається, що все-таки принципова є різниця. Так, я так. Цієї різниці давайте трошки пізніше піде. Мозок, свідомість, ага, так. Ага. Дивіться, емоції у качки просто немає структур мозку, за які відповідають. Просто у качки немає ілюзії вільного вибору. Вона реагує. Це абсолютно реактивна історія. А в людини є свідомість і оболонка мозкова, в якій є ілюзія вільного вибору. От мені здається, власне, в цьому і є різниця між свідомими і несвідомими істотами. Ну, по суті, хоча біологічно ми однакові, ми всі зроблені з одного і того самого тіста. Біологічні передумови, вони дійсно однакові. Так? Ну, або не однакові, а дуже схожі. Виходить так, що у нас є якісь вроджені структури, якісь вроджені програми поведінки, і вони дійсно у нас ну, не такі самі, як у качки, але ну, схожі за своїм принципом. Але важливий є момент. Перше, що ми дійсно відрізняємось принципово тим, що у нас є свідомість. І ми до цього моменту ще зараз підійдемо, як вона у нас працює. І тут зараз момент, що повертаємось до емоцій. У качки тих структур мозку, які відповідають за емоції, просто немає. Тому що лімбічна система, та, яка відповідає за наші емоції, вона з'явилась тільки у ссавців. Чи можуть щось відчувати птахи? Ну, я особисто не знаю. Тобто, якщо подивитись на ворону, наприклад, так? Тобто, ворона, вона дуже круто мислить, у неї вища нервова діяльність досить складна, але чи може вона відчувати емоції, я не знаю. Не знаю. Структуру мені неї здається, немає. Мені відповідно. Здається, що багато тварин можуть відчувати страх. Це, принаймні, можна сканувати по серцебиттю, по якимось... У них є стан стресу, але немає почуття страху. Якщо ми говоримо про тварин, які простіші за ссавців. Тобто, наприклад, якась ящірка, у неї може бути стан близький до стресового, але у неї не буде почуття страху. Колись я заганяла індичат, і індичка вискочила мені на плечі і робила дірку в мене в голові. Бабуся сказала, що вона була просто налякана. Ну, це агресія. І знову ж таки, от питання. Тому що є схожість поведінки ну, так, у птахів і ссавців, але виходить так, що у птахів немає тих структур мозку, якими ми з вами відчуваємо почуття. Тому як там у них це працює? Ну, просто складно. Тим більше, що птахів набагато менше в цьому плані вивчають, ніж ссавців. От. Але якщо ми говоримо про ссавців, то у нас є так окрема група структур, яка відповідає якраз до чого я питав, чи знаємо ми свої інстинкти, чи не знаємо. Тому що насправді ми не дуже їх знаємо. Вони у нас лежать переважно у давніх структурах мозку, і вони прямого зв'язку із корою не мають. Кора дізнається, що у нас якийсь інстинкт зараз актуалізувався, вона дізнається якраз завдяки тому, що ми тут відчуваємо почуття якісь. От нам чогось не вистачає, і тоді структури лімбічної системи починають сигналізувати корі, що нам чогось не вистачає. І це, зокрема, є таке поняття, як пошукове занепокоєння. От той стан, коли я щось хочу, але не знаю чого. І тоді я біжу до холодильника, так відчиняю, і дивлюсь, що мені зробити, так? Точно. От, але насправді, чому так відбувається? Тобто у мене пошукове занепокоєння стосовно, наприклад, ось цієї структури, так, і цього інстинкту. Воно сюди дає сигнал, а кора ще не знає цього сигналу. І вона сюди думає, це куди? У лімбічну систему, так, лімбічна яка система. Відповідає за почуття. А кора така, вона не знає, що з цим робити, і думає, ага, ну, раніше мені допомагало, якщо ось цю потребу задовольняти, треба пожерти просто. Я біжу до холодильника і намагаюся ось це закрити ось цим. Угу. Ну і від цього виявляються якісь дивні штуки. Тобто почуття – це насправді те, що дає нам якраз зрозуміти, що нам насправді важливо, що не важливо, з точки зору якраз ось цих інстинктивних програм, які у нас закладені. А де виникає істерика тоді? Там, в лімбічній системі? Реально там же, так. Да, угу. Да. Тобто, наприклад, амігдала – це та структура, яка відповідає за тривогу і за всякі такі штуки. Так? Вона дуже сильно буде активуватись в такому випадку і може в тому числі бути істеричний стан. Чули, дівчата? Чим ми принципово відрізняємося все-таки від качечки і від собачки також? Ти казав, від... Свідомість. А як вона працює? Або ні, давайте ще зробимо крок назад. Все-таки наші інстинкти. Які в нас ще є інстинкти? Бо там у підручнику перераховують там 4 штуки. Розмноження, самозбереження, дитина, піклування про потомство і ще там щось. Це все? От дивіться, ми інстинктивно прагнемо до гармонії.
Що я маю на увазі? До задоволення своїх потреб. Ну, а потреби – це ж якраз маса, і є власний інстинкт. Це так? Біологічні тобто конкретні... потреби. І далі, коли ми соціалізовуємося, у нас з'являються соціальні потреби. Ми ж не сидимо голими. Ага. Правда? Тому що всі... Супер. Тобто у нас є група інстинктів, які стосуються соціальної поведінки. Звичайно, так? Ми ж соціальні інстинкти. Угу. Є, наприклад, штука така. Експеримент проводили на мавпочках, капуцинах. Там мавпочка виконує роботу за огірчик. І платять огірчиком, шматочком огірка за роботу. А потім починають робити так. Одній мавпочці платять виноградом, а іншій продовжують платити огірок. Як думаєте, що ця мавпа буде робити, який огірок платять? Якщо вона любить хотіти огірок, виноград. Продовжувати. А вона виноград. Дуже любить виноград. Буде забирати. Ні, вони у різних клітках. Буде хотіти виноград або не їстиме огірок. Якщо просто дають огірок, вона його нормально їсть. Але якщо вона бачить, що інші мавпи дають виноград, вона огірок більше не бере. Вона починає кидатись у дослідника. Тому що все. І це виходить так, що у мавпи вже закладені якісь передумови для справедливості. І це теж у нас серед потреб, по суті, серед вроджених, серед інстинктів. Так. Угу. Більш прості якісь штуки. Наприклад, коли ви гуляєте лісом, правда важко не перегорнути камінчика? От хочеться його так підгилити і подивитися, що там під ним? Ну, напевно, так. Є ж така штука? От хочеться просто це зробити. Або чому діти люблять обдирати шпалери на стінах? От бачать шпалеру і одразу хочеться його так потягнути. І дорослим це теж подобається, просто ми себе зупиняємо. У нас там гальмування вмикається, тому що ми знаємо, скільки це коштує. От, вмикаються процеси гальмування, але початково хочеться відірвати щось. А малі дуже діти... Пізнання? Ну, в даному випадку важко сказати, що це. Це просто якась інстинктивна програма. Скоріше за все, вона із лісу, коли під корою там смачні личинки сиділи. Угу. Так? Або дуже люблять малі діти длубатись у багнюці. Так? Ми цього не робимо, тому що у нас, знову ж таки, вмикається гальмування, тому що там соціально, тому що нас навчили, що там інфекція, або бруд, або ще щось. Але той самий інстинкт ми задовольняємо, коли місимо глину або тісто. Нам дуже приємно це робити. Тобто у нас багато таких штук, і насправді дуже важливий момент, що коли ти читаєш підручник, там інстинкти якось дуже сухо описані. Просто подивись все, що тобі подобається робити, все, що тобі хочеться робити. Це все твої інстинкти. І це важливо розуміти. От, а далі тепер все-таки от сюди. Тобто, чим відрізняється принципова наша качечка або собачка від людини? Свідомістю. Як вона працює? Свідомість – це про що? Це про аналіз. Так. Тобто качка, яка з одного боку хоче до своїх пташенят, а з іншого боку боїться нас, вона не аналізує. Ну, я не думаю, що аналізує так, як людина. Ну, дійсно, у неї там просто як відбувається. От в рамках цієї коробочки, я іншу коробочку намалюю, у качки є тут дуже просто. Є якийсь відносно простий інтегративний центр, є один інстинкт, є інший інстинкт. Один інстинкт – це врятувати себе, інший інстинкт – рятувати своїх пташенят. Так? Ці інстинкти зараз протирічать один одному. Інтегративний центр якось його обробляє і в кожен момент часу видає якусь поведінку. Той, який сильніший, так? Так, той, який сильніший. Ну, якось все одно обробляється. Але в основному через домінування, де збудження більше, там і буде. Тому виходить так, що коли ми відходимо від пташенят, то качка летить до пташенят. Ми підходимо до пташенят, вона починає тікати. Ми її врешті-решт таки загнали там у вузьку щілину між гаражами, впіймали там і винесли їх всіх разом на Труханій острів, на воду. Але все одно, у качки дійсно досить просто йде ця дія. А в чому принципова різниця у людини? От аналізую, як ми аналізуємо? Через досвід. Окей, досвід. Набути через... Дивіться, стосовно досвіду. Який у вас найперший спогад із дитинства? От реально. От я, наприклад, пам'ятаю, це про те, як я тікаю від індика. Мені було 3 роки, індик був вищий за мене, важив, мабуть, удвічі більше, він мене дуже лякав, і я боявся вийти за хвіртку, тому що там індик бігає. От я дуже добре пам'ятаю того індика. Я пам'ятаю, як я сиділа на горщику, розглядала свої ноги. А скільки років тобі було приблизно? Напевно, два, напевно, десь так. Угу. Я, до речі, дуже одразу себе пам'ятаю. Угу. Я дивилася на пальці і думала, чому вони такі смішні. Окей. Я пам'ятаю, як з дитячого садка тікав. Ну, так супер. Ми планували з Андрієм, з моїм другом, втечу з дитячого садка. Супер. Оль, дивись, ти коли розглядала пальці, ти вже розуміла, що це пальці? Ні, я дивилася і вивчала, що це. Ну, мені було цікаво. Ну, ти я знала, розумі... як вони називаються? Ну, так. Тобто я знала, що це нога, так, що це пальці нога, і так пальчики, далі. Там. І це важливий момент. Так. Що, по-перше, ми дійсно, скоріш за все, пам'ятаємо і більш давні речі із нашого життя. Але у нашій свідомій пам'яті лежить тільки те, що ми знаємо на рівні слів та понять.
Це називається декларативна пам'ять. І у декларативній пам'яті у нас лежать слова та поняття. Виходить так, що ми починаємо мислити, у нас з'являється свідомість у той момент, коли у нас з'являється мова. Угу. Коли ми починаємо розмовляти... Коли нас, ми чи коли навколо нас розмовляють? Коли я як коли особистість, я сам можу коли говорити. Мій мозок починає розуміти, що таке взагалі слово. Ну, розумієте, я беру дитину на руки, я розмовляла і розмовляю з сином з перших днів, постійно, навіть коли він не чує, говорить. Спочатку він чує, але, просто голос. Так, але свідомість – це коли він вже сам починає так, говорити. Так, коли він починає, ці слова, для них з'являється смисл. Тобто, коли для мене, наприклад, це не просто якийсь образ, а я розумію, що це дошка, що в неї є ніжки, що вона білого кольору. Я розумію, чи я можу сказати? Ну, я розумію, я можу сказати, з цієї точки зору практично одне і те саме. Ні, ну є дітки, які розуміють, наприклад, в якомусь віці, там, в 2,5, в 3. Це вже можуть... значить, у них є. Нам просто що потрібно? Свідомість, вона працює через абстрактне мислення. Абстрактне мислення – це слова. Окей. Якщо я ці слова розумію хоча б всередині, всередині в голові, можу... значить все. Це так, свідомість. Це вже є, так. Окей. Тому, якщо ми говоримо, наприклад, про людину, яка не може розмовляти, да, з фізіологічних, наприклад, причин, вона все одно, якщо у неї вже є слова і поняття, то значить у неї свідомість також буде. Угу. Да, тобто виходить, що ця дошка, вона із просто образу для мене стає набором абстрактних понять. Просто дошка, що це ніжки, що це білий колір, що це чорний колір, що це маркер. Всі ці речі стають поняттями для мене. Я вже сприймаю світ не у вигляді просто якогось набору образів і відчуттів, а з'являються абстрактні поняття. Це називається друга сигнальна система. Тобто у фізіології є перша і друга сигнальна системи. Перша сигнальна система – це сприйняття, по суті, безпосередньо від органів чуттів. І там можуть бути і емоції також, але в першу чергу це набір образів. Друга сигнальна система – це коли в мене з'являються слова, і відповідно до слів з'являються поняття, з'являються зв'язки між поняттями і так далі. І якраз це і є принципова наша відмінність від тварин. Ми можемо говорити про те, що от деяких тварин, яких навчили розмовляти, які не просто імітують звуки, як, наприклад, прості папужки, так? А якщо це, окей, назвемо дуже розумними папугами, наприклад, папуга Жако може запам'ятати близько 300 слів, розуміти смисл цих слів, і може навчити інших папуг цим словам. І ми можемо говорити, що якісь зачатки свідомості у нього є. Добре, а собаки, які розуміють, що ти до нього говориш? От тут починається якраз дискутивна така тема, в який момент ми говоримо, що у тварини з'являються якісь зачатки свідомості. Тобто, в принципі, якщо тварина впізнає себе у дзеркалі, розуміє, що це саме я, а не просто якась тварина, а відповідно реагує, так? Тобто є тварини, які на дзеркало кидаються, є ті, які ігнорують, а є ті, які прям розуміють, що це дзеркало. Був навіть кльовий відос, там, де собі начеплюють обличчя котяче люди, і тримають ось тут твою тваринку. І тваринка дивиться на екран і лякається, тому що вона розуміє, що це я, тут наді мною має бути хазяїн, а чомусь тут на екрані наді мною не хазяїн, а якась собачка. І там дуже прикольний відос, рекомендую, спробуйте його знайти, бо він якраз про якісь зачатки свідомості у тварини, тому що вона розуміє, що на екрані саме я. От. Але, скоріш за все, оскільки там ще немає другої сигнальної системи, то говорити про повноцінну свідомість ми не можемо. Mm-hmm. Тобто свідомість – це про те, що я розумію себе як особистість серед інших, і я можу про це помислити на рівні абстрактному. Mm-hmm. Тобто друга сигнальна система. І це наша принципова відмінність. І якраз коли з'являється друга сигнальна система, то виходить так, що дійсно основою наших рішень будуть інстинкти. Але ми їх обробляємо принципово інакше. Тому що тут просто де збудження сильніше, так качечка і реагує. А у людини, так, у нас багато різних збуджених структур мозку складно обробляються корою. І кора на основі і попереднього досвіду, і системи цінностей, і людської моралі дає принципово іншого рівня рішення. І в цьому наша відмінність. З вами був Петро Чорноморець, викладач біології, співавтор Демократичної школи «Майбутнє». До зустрічі на наступних уроках. По-перше, це цікаво. І вчитель розповідає цікаво. І я намагався підтримувати так дискусію, щоб більш широко розкрити ті поняття, про які йшлося в конкретному уроці. Чи любив я школу в дитинстві? Здебільшого ні. От. І саме тому мені так важливо, щоб уроки були цікавими, принаймні для сучасних дітей. Я, як мама сина, якому 5 років, дуже радію, що нарешті з'явиться такий проект.
на телебаченні, в Ютубі, коли ти можеш дитині не просто включити мультик і займатися своїми справами, а дійсно разом з дитиною сісти і пригадати щось корисне із навчання.